Медичний центр, де у затишній привітній атмосфері отримати висококваліфіковану допомогу можуть не лише діти, але й дорослі. Заклад Вайс Клінік відчинив свої двері трохи більше року тому як заклад для маленьких пацієнтів. Але зважаючи на запити клієнтів та актуальну потребу у комплексному обстеженні усієї родини, послуги розширили також і для дорослих. Ми можемо надати цілій родині, від бабусі чи дідуся до маленького немовляти, різноманітні послуги по обстеженню, певних аналізах, УЗД-обстеження, також огляди вузьких спеціалістів, крім терапевта, педіатра, сімейного лікаря. У нас є понад 20 вузьких спеціалістів, які надають допомогу і діткам, і дорослим. Спеціалісти центру керуються новітніми міжнародними протоколами діагностики та лікування, а сучасне діагностичне та лабораторне обладнання дозволяє точно та якісно встановити діагноз. Завдяки дружній до дітей атмосфері маленькі пацієнти можуть пройти огляд педіатрів, медогляд, масаж, УЗД-діагностику на новітньому апараті та повний комплекс вакцинації, навіть не помічаючи, що прийшли до медзакладу. Основним напрямком роботи центру є профілактика. Як дітям, так і дорослим пропонують низку профілактичних оглядів, які допоможуть вберегти здоров'я. В клініці ми зробили так звані чекапи, такі комплексні перевірки здоров'я, як і дітей, так і дорослих. В кожному віці є певний перелік, як і аналізів, так і обстежень і оглядів, які потрібно пройти. В нас дуже часто це, скажімо так, забувається про це і дійсно проходять тоді, коли вже є захворювання, а це важче лікувати, це більш витратно. І тому профілактика і щорічні огляди, як для дітей, для дорослих, вони є важливі. Окрім того, у сучасному медзакладі Вайс Клінік пропонують пройти комплексну оцінку готовності дитини до навчання у школі, консультації по догляду за малюком чи грудному вигодовуванню. За потреби рекомендації спеціалісти можуть надавати і онлайн. Для малюка і особисто для вас здоров'я дарує клініка Вайс.